Зробити дорогу, щоб вести до 22-го, Єгор. Ну як вести по тій дорозі? Ну воно все трасеться. Ну, ті дороги наші. Там, знаєте, ще таке питання, приватизоване, то заправку мають робити там, от руками коло моста. Дорога все одно лишається. Дорога лишається. Значить, то можна все анулювати, дорогу положити, так, якщо об'їзд не треба. На другий рік там проєктна документація вже не є. Знову давай гроші. Купуємо дорогу. Паралельно, вивчаємо. Ви покажете об'їзну дорогу. Показуєте нам проєкт об'їзної. Ні, то що там буде, добре? Вони вивезуть і покажуть нам хвоста, і так буде кожен. Хай їдуть так. Ставимо обмеження швидкості, так, на сьогоднішній сезон. І ви тонаж зменшуєте. Зараз на камеру будемо то, що говорили. Паралельно з тими нашими договорами, що ми то вирішаємо, з дорогою, що ви того року згоджуєтеся того підсибушити тим клинцем, ви паралельно виробляєте документацію з міською радою на об'їзд. Ми спочатку будемо вивчати. Вивчати і об'їзної дороги виробляєте, тому що з роками все одно буде проблема та сама на тій дорозі і знову буде та сама проблема. Значить, вам вихід, як тим аграріям, що ви зараз користуєтеся тими багатотонками, тільки об'їзна дорога. А на сьогоднішній час пошануйте людей і поремонтуйте ту дорогу, щоб ви скінчили сезон і трошки люди були лояльніші і м'якші, щоб ви щось зробите. Викличте екологічну службу, нехай скажуть нормам, вискажуть за свої проблеми, пропозиція, вони свої не розуміють, і прийдяти до спільного знамена. Хочу, щоб то є рішення, що так само сказав представник, чи був тобі. Чи ви згодні з тим рішенням, щоб... Да, він зараз... Правильно ми кажемо, що наші скажуть, Надя? Кажі, о, він балакав, то таке, а ми свої... Мийте, оце воно. А тепер їхнє рішення, що вони згодні з тим. Дайте собі зараз думати. Асфальтом, не капітальний ремонт, а стелення щебенем, як він правильно називається, Юрій Васильович? Гранітним щебенем встановлення дороги. Буде спеціаліст має визивати міська рада, тому що ми не маємо повноважень визивати спеціаліста з дорожнього. Добре, ви будете співпрацювати, спеціалістом все одно прийдеться співпрацювати і буде контролювати вашу роботу, щоб була якісна якась та дорога. Якщо ми витрачаємо кошти, це вже якісне покриття, звичайно, розумієте? Так. Ми дальше, не можемо викинути кошти дальше, просто дальше, так. Що з вашої сторони? Ну, з нашої сторони, ви піднімали питання щодо об'їзної. За об'їзну ми зараз вам нічого не можемо сказати, тому що треба погодження керівництва. Розумієте, ви нам дайте конкретну пропозицію щодо об'їзної, тоді ми поговоримо з керівництвом і дамо вам відповідь. На сесії буде підніматися це питання по об'їзній дорозі обов'язково. Ми будемо піднімати старий проєкт кошторису, який ми маємо вигоду на 86-му році. Будемо шукати тоді фінанси, але будемо просити і нашу фірму, щоб ви допомогли сьогодні. Ну, коли вже будете конкретний мати матеріал по проєктній дорозі? Тим клинцем буквально на днях вирішити питання поскоріше, тому що не так буде через місяць-два. Все одно ви тут знову робите, значить, буквально на днях почати спеціаліст. Зараз починати під час того, коли їздять машини, чи після того? Річ в тому, що це рішення є. Справа в тому, що люди хати розвалюються, то не поскоріше люди добре. Можна паралельно возити і робити. Ну, Толя, під час то добре. Ну, добре, як ми будемо возити, то сьогодні клинець на нашу вулицю. Ми просто його розсипемо і все. Давайте зробимо бордюри. Давайте не будемо відтягувати довгі ящики. Треба, щоб міська рада підготувала пропозиції на основі людей і вони свої пропозиції. Ті пропозиції звести докупи, подивитися, що можна, що не можна. Вівторок почнемо ставити бордюри. Це буде доречно? Ти казав, що спецзавод дає нам сьогодні той ескаватор, який бере сьогодні. Давайте будемо починати робити дорогу.
знову. Тож буде мер понеділок. Всі питання, я Михайло, всі питання буде через неї. Ми... Є наші представники в вулиці, ми будемо... І ми будемо, там ми будемо з вами контактувати. Тільки не кучкуйтеся, так, добре, я не говорю, що так, всі, що в них є питання, проблеми, ми з нею, і так вони доповідають вам по інстанції. Значить, рішаємо питання по-людськи наразі і без всяких тих заморочок. Так, є ще тут одне питання на швидкість і тонаж. Швидкість і тонаж, зменшити швидкість і тонаж даних фур, які, наприклад, тут їдуть день в ніч і руйнують тут. З чого ви почнете? Ми починаємо з бордюрів. Ми починаємо з бордюрів. Після того, маскарада починається з бордюрів, після того під'єднуєтеся ви до співпраці з міською радою. І якщо надалі, якщо Михайлові зніміть, якщо далі буде потреба в тій дорозі, а ви за рік не буде об'їзної дороги, ту дорогу треба довести до легального завершення, тому що ви на свій рік знову приїдете і скажете, ми знову вчимо, ми ще не встигли об'їзної зробити, знаєте що, знову буде люди, знову будуть страйкувати, значить не тільки на тому етапі стати, що ніхто не завезти, і дорога стала, і ви вже доживаєте. А школа має бути, говорити, що фізичне завершення дороги мусить бути все одно. Якщо ви не встигаєте обізнати, значить спеціаліст має рішати, як ваші машини робити дорогу. Тут я ще